Deci, la finalul centralizării acestor chestionare, noi avem o echipă, noi, CCI Suceava, avem o echipă de traineri cu care vom colabora. Після того, як ми здійснимо обробку тих опитувальників, хочемо зазначити, що у нас є тренінгова команда тренерів в рамках торгово-промислової палати. Sunt persoane care au experiență de peste 10 ani în zona de training, o experiență internațională, persoane care au lucrat cu GTZ-ul. Це особи, які мають досить більше 10 років в галузі викладання, в галузі тренерства. Вони також мають міжнародний досвід, працювали в тому числі з німецькими організаціями JIS. Iar strategia noastră este următoarea. Înainte de a livra pachetele de curs, va exista o sesiune de Train of Trainers. La Suceava vor fi aduși traineri atât din Cernăuți cât și din Bălți, vor fi instruiți cu privire la metoda de predare. Але в кожній країні, наприклад, в Україні, для українських бізнесменів будуть тренери з України, які в свою чергу попередньо пройдуть підготовку в Сучаві по відповідним темам. Deci vor fi selectați traineri locali din Cernăuți, dar cu o experiență de cel puțin 5 ani în zona de predare, de training. Будуть вибрані місцеві тренери з Чернівців, які мають певний досвід, хоча б 5-річний викладання, і вони пройдуть курси по підготовці в Сучаві. Deci și la Suceava vor învăța despre predarea prin metoda CEF. Este o metodă nemțească care se bazează pe partea de învățare experiențială. Метод викладання буде німецький метод CEF. Це є метод, який основується на експериментальному досвіді. Я можу до цього тільки додати, я вже, може із присутніх тут вже люди приймали участь у тренінгах в Румунії. В Румунії тренінгові інституції сформовані і досить розвинуті. Вони існують, так як правильно сказала Карлен, вже більше 10 років. Тобто там є штат людей, які проводять тренінги, при тому на досвіді і європейському, і американському. І вони є сертифіковані тренери, чого в Україні ще поки що, напевно, ви трошки знаєте, в Україні цього менше набагато. Прошу? Бланків нема для сертифікації.